А що, якщо твої плани руйнуються не випадково? А якщо кожне запізно у твоєму житті – це насправді ідеальний Божий час? Послухай притчу, яка змінить твоє бачення того, як працює календар, написаний небом. Притча про Божий календар і людські плани. У далекому горному селі жив майстер-годинникар на ім'я Семен. Його лавка була повна найрізноманітніших годинників – від маленьких кишенькових до величезних дідусевих з маятником. Кожен годинник працював у своєму ритмі, створюючи симфонію часу, яка супроводжувала життя всього села. Семен був не просто майстром, він був філософом часу. Люди приходили до нього не лише полагодити годинники, а й за мудрою порадою. Адже хто, як не той, хто цілими днями має справу з часом, розуміє його справжню природу. Нетерплячий учень. Одного весняного ранку до Семена прийшов молодий чоловік на ім'я Андрій. Його обличчя було сповнене тривоги, а очі палали нетерпінням. «Майстре», – звернувся він, тримаючи в руках дорогий наручний годинник. «Мені терміново потрібно полагодити цей годинник. Завтра у мене важлива співбесіда на роботу мрії, а без цього годинника я почуваюся неповноцінним. Це подарунок покійного діда, він приносить мені удачу». Семен узяв годинник, уважно його оглянув, і усмішка торкнулася кутиків його губ. «Бачиш, сину», – промовив він, показуючи на механізм. «Тут зламалася найважливіша частина – головна пружина. Її потрібно замінити, але такі деталі треба замовляти з далекого міста. Це займе найменше тиждень». «Тиждень?» – вигукнув Андрій. «Але ж мені потрібно завтра. Хіба не можна якось швидше? І я готовий заплатити будь-які гроші». Старий майстер покачав головою. «Сину, є речі, які не залежать від наших грошей чи бажань. Час має свої закони, і навіть найкращий майстер не може їх порушити». Перший урок терпіння. Андрій був розчарований, але змушений був погодитися. Семен записав його адресу і пообіцяв повідомити, як тільки годинник буде готовий. Наступного дня співбесіда пройшла не так, як очікував Андрій. Без свого талісмана він відчував себе невпевнено, постійно дивився на порожнє зап'ястя і, врешті-решт, не отримав роботу. Засмучений, він повернувся до годинникаря. «Майстре», – сказав він з гіркоту, – «якби ви полагодили мій годинник швидше, все б склалося інакше». Семен припинив роботу над іншим годинником і подивився на молодого чоловіка з розумінням. «Андрію, дозволь мені розповісти тобі одну історію. Колись у цьому селі жив фермер на ім'я Петро. Він мав найкращі яблуні в окрузі, але був дуже нетерплячий. Кожну весну, коли з'являлись перші бруньки, він починав їх підштовхувати, підігрівати, підживлювати, намагаючись прискорити цвітіння. «Чому вони не можуть зацвісти вже зараз?» – скаржився він. «Мені потрібен урожай швидше». «І що, ти думаєш, сталося?» Андрій знизав плечима. «Дерева зацвітали передчасно», – продовжив Семен. «Але цвіт був слабкий, нестійкий. Коли приходили весняні заморозки, які є природніми в цей час, всі квіти гинули. Фермер залишався без урожаю рік за роком. А сусід Петра, Микола, просто довіряв природі. Він доглядав свої дерева, поливав, обрізав, але ніколи не поспішав. Його яблуні цвіли точно в свій час, коли минули заморозки, коли земля була готова дати їм сили.
І кожної осені Микола збирав багатий урожай. Божий календар. Семен відклав інструменти і звернувся до Андрія. «Розумієш, сину, у Бога є свій календар, і він відрізняється від нашого. Ми дивимося на дні, тижні, місяці. Ми хочемо все зараз, негайно, за нашим розкладом. Але Божий час вимірюється не хвилинами. Він вимірюється готовністю, зрілістю, доцільністю. Коли ти народився, хіба твоя мама могла прискорити цей процес, тому що їй не терпілося тебе побачити? Коли ти вчився ходити, хіба твій батько міг змусити тебе бігати з перших днів? Все має свій час». Андрій задумався. «Але ж я так готувався до тієї співбесіди, так хотів отримати ту роботу». «І це чудово», – усміхнувся майстер. «Підготовка, старання, мрії – все це важливо. Але є різниця між зусиллями і нетерпінням. Зусилля – це коли ми робимо все можливе і довіряємо результат Богові. Нетерпіння – це коли ми хочемо контролювати не тільки свої дії, а й час їх здійснення». Друга можливість. Через 3 дні Семен зателефонував Андрію. «Сину, у мене для тебе новини. Деталь для твого годинника прийде тільки через тиждень, як я й казав. Але сьогодні до мене звернулися з цікавої компанії. Їм терміново потрібен помічник. І я згадав про тебе. Хочеш, я дам їм твій номер?» Андрій спочатку хотів відмовитися. Це ж не та робота, про яку він мріяв. Але щось у голосі старого майстра змусило його погодитися. Виявилося, що ця компанія займалася виробництвом точних приладів, і досвід роботи з годинниковими механізмами був би там дуже корисний. Більше того, зарплата була навіть вищою, ніж на тій роботі, яку він не отримав. Коли Андрій прийшов подякувати Семену, той сказав: «Бачиш, як працює Божий календар. Ти хотів отримати роботу в понеділок, а Бог приготував для тебе кращу можливість у четвер. Якби твій годинник був полагоджений вчасно, ти б отримав ту роботу і ніколи б не дізнався про цю». Мудрість старого дерева. Андрій почав регулярно відвідувати майстра, і кожного разу той ділився з ним новими мудростями. «Майстре», – запитав одного дня Андрій, – «а як навчитися розрізняти свою волю та Божу?» Семен повів його до вікна, з якого було видно величезний дуб, що ріс біля лавки. «Бачиш це дерево? Йому понад 100 років. Коли я був маленький, мій дідусь розповідав мені його історію. Цей дуб виріс не там, де його планували посадити. Справа в тому, що дідусів дід хотів посадити дубок у центрі свого подвір'я, щоб він давав тінь біля дому. Він підготував ґрунт, вирив ямку, але саме в той день почалася сильна злива. Вода змила жолудь, і він опинився тут, ближче до дороги. Дідусів дід розлютився. Тепер дерево буде не там, де треба, воно не даватиме тіні дому. Але дуб виріс саме тут. І знаєш що? Завдяки тому, що він ріс біля дороги, під його гіллями відпочивали мандрівники, він давав прохолоду торговцям, його плодами годувалися птахи з усієї околиці. Коли дідусь будував цю лавку, він спеціально обрав це місце, щоб дуб прикривав її від спеки. Виявилося, що дерево виросло точно там, де треба було, не для зручності однієї сім'ї, а для блага цілого села. Урок довіри. «Розумієш, – продовжував Семен, – людські плани часто обмежені нашим баченням, нашими потребами, нашим розумінням.
Ми плануємо для себе, для сьогодні, для того, що бачимо. А Божі плани охоплюють не тільки нас, а й усіх, хто нас оточує, не тільки сьогодні, а й майбутнє, яке ми навіть не можемо уявити. Це не означає, що ми повинні сидіти, склавши руки. Дуб теж доклав зусиль. Він пускав коріння, тягнувся до сонця, боровся з бурями. Але він не боровся проти свого місця, а робив все можливе там, де опинився. Андрій замислився. Але ж як дізнатися, де є межа між нашими зусиллями та Божою волею? Хороше питання, кивнув майстер. Дивися, коли ми робимо щось із любов'ю, з вірою, з бажанням принести добро, це завжди в гармонії з Божою волею. А коли нами керує страх, жадібність, гордість або нетерпіння, ми, скоріше за все, йдемо проти Божого плану. Твоє бажання знайти хорошу роботу, забезпечити себе і свою майбутню сім'ю – це добре бажання. А от нетерпіння, вимога, щоб все сталося саме зараз і саме так, як ти собі намалював – це вже боротьба проти Божого календаря. Справжній урожай. Минуло кілька місяців. Андрій не тільки добре освоївся на новій роботі, а й познайомився там із дівчиною Марією, яка стала його дружиною. Виявилося, що вона працювала в тій же компанії, і якби він отримав ту першу роботу, їхні шляхи ніколи б не перетнулися. Коли він прийшов за своїм полагодженим годинником, деталь прийшла точно через тиждень, як і обіцяв Семен, Андрій розповів майстрові про свою радість. «Майстре», – сказав він, – «тепер я розумію, що ви мали на увазі. Якби все сталося за моїм планом, я б упустив найкраще, що сталося в моєму житті». Семен усміхнувся. Це і є найголовніший секрет життя, сину. Божий календар завжди точніший за наш. Ми дивимося на день, він бачить рік. Ми думаємо про себе, він планує для всіх. Ми хочемо швидко, він знає, коли правильно. Але найголовніше, Божі плани завжди кращі за наші. Не тому, що наші плани погані, а тому, що його бачення ширше, його любов глибше, і він знає те майбутнє, якого ми навіть не можемо уявити. Мудрість прийняття. На прощання Семен подарував Андрію невеличку книжку з власними записами. Це мої роздуми про час і терпіння, зібрані за довгі роки роботи з годинниками і людьми. Може, колись вони стануть тобі в нагоді. У книжці Андрій знайшов такі слова. Божий календар написаний не чорнилом, а любов'ю. Кожна дата в ньому не термін виконання, а момент готовності. Кожна затримка не покарання, а підготовка. Кожна несподіванка не помилка, а краще рішення, ніж ми могли собі уявити. Наше завдання – не вгадати Божий план, а довіритися йому, не прискорити Божий час, а використовувати його мудро, не змінити Божий календар під себе, а змінити себе відповідно до його календаря. І тоді ми побачимо, що те, що здавалося запізненням, виявляється своєчасністю, те, що здавалося перешкодою, виявляється захистом, те, що здавалося кінцем, виявляється новим початком. Епілог. Передача мудрості. Роки минули. Андрій і Марія створили щасливу сім'ю, а сам він став успішним інженером. Але найголовніше – він навчився жити в гармонії з Божим календарем. Коли в нього народився син, Андрій не намагався прискорити його розвиток. Коли син почав ходити до школи, батько не вимагав від нього негайних успіхів. А коли син дорослішав і мріяв про свою кар'єру, Андрій передав йому найцінніше, що сам отримав від старого майстра – розуміння різниці між людськими планами і Божим календарем. Старий Семен давно відійшов у вічність, але його лавка продовжувала працювати. Тепер її вів інший майстер, який також розумів,
Справжня мудрість полягає не в тому, щоб змушувати час підкорятися нам, а в тому, щоб навчитися танцювати в ритмі Божого календаря. І в цій лавці досі лунає тихий тік-так годинників, нагадування про те, що кожен момент має свій сенс, кожна хвилина свою мету, а кожен день приходить рівно тоді, коли має прийти за Божою мудрістю. Мораль притчі. У житті є два календарі – наш і Божий. Наш показує, чого ми хочемо і коли. Божий показує, що нам потрібно і коли ми готові це отримати. Мудрість полягає в тому, щоб робити все можливе згідно з нашим календарем, але довіряти результат Божому календарю. І тоді ми побачимо, що Божий час завжди ідеальний, Божі плани завжди кращі, а Божа любов завжди знає, що для нас найкраще.